Не тільки в турбо, а й на банківську карту. У Вінниці 67-річний вуличний музикант вирішив іти в ногу з часом і почав приймати кошти від слухачів на банківський рахунок. На своєму баяні «Юпітер» Олександр Шаміго виконує як світову класику, так і сучасні хіти. Поціновувачів своєї творчості у музиканта вистачає, однак не всі мають з собою готівку. Тож віднедавна віддячити за вуличну творчість можна, відсканувавши спеціальний QR-код та перерахувавши гроші на картку. Більше розкажемо в сюжеті. Вінниця завжди славилася талановитими вуличними музикантами, а відтепер ще й винахідливими. Олександру Шамігову 67 років, і саме музика є справою усього його життя. Музикант нині живе на одну пенсію, тож вирішив підробляти тим, що вміє найкраще – грою на баяні. Втім, і підробляти вирішив по-сучасному. Гроші за гру приймає не лише готівкою, а й на карту. Для цього роздрукував спеціальний QR-код. Так, підходять, питають, що це таке. Ну, я їм розказую, що це моя пенсійна карточка, туди можна додати грошей, бо в мене пенсія хороша, тільки мацюпусінька. Втім, особливим маестро себе не вважає, попри те, що у Вінниці він перший вирішив збирати гроші таким чином. За кордоном, каже, схожа система діє для всіх. А ось вінничанам така ідея до вподоби. Кажуть, це і зручно, і безпечно. Мені дуже подобається вуличні музиканти. Не завжди я маю з собою готівку, тому для мене дуже зручно, що я можу просканувати QR-код та скинути гроші. Мені приємно, коли музика грає в нашому місті. І мені це дуже сильно подобається. Я підтримую цю ідею. Олександр Іванович почав грати на вулиці після того, як вийшов на пенсію. До цього займався викладацькою справою. Спочатку музиканти робляться всесвітньо відомими музикантами, потім на старість робляться викладачами, професорами. У мене все навпаки. Я спочатку був викладачем, 18 років викладав в пединституті. Тепер я пенсіонер. І став всесвітньо відомим музикантом. Називає себе всесвітньо відомим Олександр Іванович не просто так. Після того, як вийшов на пенсію, музикант поїхав підкорювати європейські міста. Розповідає, грав на вулицях Німеччини, Італії, Португалії, Іспанії і Франції. Платили там добре, тільки от через карантин повернувся до Вінниці. Мені основно там платили туристи. Я німецькою мовою називається «Маскотхен Мюнхен». Тобто символ Мюнхена. Я там 30 років грав на вулиці, мене вже там не уявляю, що Мюнхен може бути без мене. Тепер вже вийшло так, що я маскоткін Вінниця. Послухати гру маестро можна у центрі Вінниці на Європейській площі. Сюди він приїздить майже щодня зі своїм 16-кілограмовим баяном «Юпітер», якому музикант не зраджує вже близько 40 років. Діджиталізований музика жартує, якщо справи підуть вгору, готовий буде приймати від перехожих навіть біткоїни. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».